Тамара Пилипенко, 22 роки, працює у школі. Вона вчитель образотворчого мистецтва і трудового навчання. Ляльки-мотанки, як автентичні українські, у шкільній програмі з'явилися років 8 тому, говорить жінка. Але вона почала показувати їх учням задовго до цього, бо сама обожнює виготовляти іграшки. Робить різні – ляльки-мотанки, авторські ляльки та з природнього матеріалу. Останні, говорить мисткиня, приємніші, бо натуральні. Слід вважати, що все-таки перша лялька-мотанка була не з тканини, а з природнього матеріалу. І тут використовувалася не тільки солома, а будь-який матеріал, який давав можливість зігнути, скласти, скрутити. Використовую не тільки кукурузне листя, а там і плетена частина є соломкою, обов'язково рогіз, тому що він дуже податливий. Виготовити за один раз таку природню ляльку-мотанку неможливо, хіба що зовсім маленького розміру. Природні матеріали треба добре просушувати, щоб зберігались довше, дає майстер-клас Тамара Пилипенко. Спочатку виготовляємо каркас, так як і в звичайній ляльці-мотанки, без одягу. Коли вона гарно просушиться, ти тоді маєш можливість зігнути вже листочки так, як тобі потрібно, і поетапно її одягаєш. І рукавчики, нижня спідничка, так як обично одягу. Потім вже елементи прикрас, вже коли лялька просухне, ти бачиш, де вона деформувалася, можна потім трошки додати якісь, можливо, додаткові деталі, якщо вона пересохла в якомусь місці, і вже остаточно за третім разом виготовляєш. Побачити роботи Тамари Пилипенко, а також ляльки-мотанки інших майстринь і школярів можна у галереї мистецтв на виставці, присвяченій Дню Незалежності України.